За эти годы многие уже не то что забыли, но не хочется каждый день думать о том, что идет война, есть постоянная угроза. Вот недавно в апреле, когда русские свои войска придвинули, и когда это стало понятно, что вот может быть совсем уже большая война, тогда чуть люди встрепенулись. Сейчас вроде как угроза прямая отодвинулась, и опять про войну мало вспоминают. Вот так в быту. Вы же, вот как ветеран, вы часто сталкиваетесь с людьми, которые вообще, да что мне эта война? Там, да это ничего не там, переругались олигархи, там, президенты, да ничего там нету вообще, зачем мы воюем? Ну, ви знаєте, що якщо 14-15 рік взагалі тих розмов не було, то зараз все більше і більше розмов таких, що... Ну, розслабуха така. Да, розслабон. І, ну, я вам хочу сказати, знову повертаємося, це повинна була бути державна політика. Конечно. Державна політика, яка повинна... Ну, я Тримати вам скажу, в тонусі націю, Ну, да. я вам скажу так, що давайте, якщо подивитись правді в очі, да? 15 рік, Інтерсіті, Константинівка, Київ, да? Константинівка, де йде війна, через 6 годин ти в Києві. Через 6 годин ти приїжджаєш в Київ і ти попадаєш в іншу країну. Інша країна, тут салюти, тут ресторани, все остальне. Я розумію так, що якщо країна в війні, значить повинні всі бути від останнього населеного пункту розуміти, що в країні йде війна. Так чи інакше брати участь. Так. І це повинно бути на всіх, ви згадаєте тоді, да, їде військова машина, 14-15 рік, і всі сигнали. І тільки зупинилась, поламалась. Все, потім воно було знищено, було це все поставлено. Хрест на цьому, тому що, ну, говорю, що політику так поставили вони все, що дух патріотизму був у людей трохи потухший. І маем то, что маем. Знаете, Виталий, я вспомнил эпизод, даже фотографию эту помню, кто-то из наших сотрудников сделал, шел по улице Великой Василькивской, и там, когда была репетиция парада, это же 17-й год, наверное, или 18-й, и он, значит, там столики, рестораны и столики, и встал рядом БТР, и он же заведенный у него мотор, и дым выхлопной трубы, эти столики, они повскакивали, что вы тут встали, завели свои двигатели, не даете нам поесть там. Ну, люди, это же действующая армия, ну, БТР и БТР, да, он такой, да. И тогда я понял, что что-то не то уже началось, что люди вместо того, чтобы там, не знаю, протянуть бутылку воды хотя бы человеку в БТРе, говорят, ты нам тут дымишь. Ну, а 14 рік, коли ми їхали на схід, ми їхали ж колоною, тільки зупинились, люди під'їжджали, люди пропонували воду, люди пропонували продукти, тоді був підйом, тоді все робилось для армії, для захисту батьківщини. А потім, коли воно все, коли побачили, що в нас на той момент є дві країни, одна країна, яка захищає, друга країна, яка свята собі робить, і все, тому отаке було розчарування.